Комодорський. Пригадуєте його чи ні? А де це було так? Це як іти з Яремчаном Миколичем. Він уже зробився сходовий. Він посунувся. Як за Яремчаном Миколичем? Так, так. Це під Хомяком чи що? Ні, по асфальті йти. Там, де при дорозі оцей момент. Це вона мостик робила, вона ходила на балет. Це писаний камінь, це було Берізька, це тут Юрко Новодворське. Ми ходили в гори, і це Юрко Новодворське писаний камінь. Ми товаришували, родичі наші товаришували, знаєте? А це поскопили в театр. Це Селевицька. Вона подібна до пана Левицького, це Стернюк, її чоловік. А це хто? Хто це грає? Ми волейбол грали, навіть собі сітку зробили. Які це роки? Ну це вже... Вона з 34-го року. Вона з 34-го, сестра 35-го. А це сестра її, так? Так, моя сестра. Ваша сестра. Це ми йшли на прогульку. А де? Ну то вас нема тут. Я тут. Сестра моя мамця, Дзвінка і Стернюк Ігор, її чоловік. А це ми напроти граємо. Ми тут грали волейбол. Ну то їй тут десь років 16, так? Ні. 20? Ні, так, більше. Більше? Тому. 50 і 50? Зараз. 55? Ні. Ну може десь 55-56. Це бачите ми на прогулці ті. Дзвінка, тут Дзвінка. А це є Ворохта, трамплін, тут ми кавунімо. То ми були в Татарові, ми з Татарова йшли на... Ні, так, зараз. То ми кругулька така, в Татарі. А це ми на Дарабах пливемо, бачите? І знову Дзвінка. Так, то ми разом. І вона грала цей перший фортепіаний концерт? Так. А тут де вона є? Отут. Це такий клуб був чи це? Ні, це є на Черему, ще вода раби, бачите? На Черему, так. Так, але ми керманичі. Ми попали на Бригадира, і ми з Білобірізьки плили по Черему, що там, ні, до Кут. Там в Кути, так. Це цілий день треба плити. Ну це довго було. Там день треба плити. Ну, ми так півдня. Зараз, де я тут пан Левицький, бачу, а це ми вже в Біженці. Ні, тут нема. Я просто зараз, а це в Снілові у Львові, це оперний театр, я там на змаганнях зайняла перше місце. А це пан Чорний, це медінститут. Я просто, може, я знайду, знаєте, бо я вже давно... О, тут пан Левицький, бачите, о. А це Леся, його дочка, середня, зі мною до школи ходила. А тут Віра Чайківського Андрія, внучка, той, що письменник, ви бачите. О, тут якраз тоді повінь була, і тут пан Левицький. Ось. Отут пан Левицький, тут Леся Левицька, його дочка, Дзвінки тут нема. Ну, це не вона? А це я. Так, і ось тут він є, так. І тут він є, о. Це на пруті ви? На пруті, тут, так. То на пруті ми мали йти на прогулку. А це Оксана, це наймолодша. Оце Дзвінка до нього подібна. Бачите? А це хто? А це я сиджу на екзамени, вчу фармакологію. Це був третій курс. Це був до 63-ї роки. Оце Дзвінка, бачите? Це Дзвінка. І Дзвінка подібна до татка. Оце Дзвінка, це Дзвінка, бачите? Угу. Левицька, а це її батько. А Леся вже подібна. А за якого року він був? Йому тут біля 60, так? Але він добре виглядає. Він добре виглядає. Це не 50 років, йому тут більше. Ну як? Це 50, який це рік? Це є 55, так? Ну зараз я вам скажу. Я вже була в я вже була в медінституті. Ну це був рік. 55-56. 56-й, значить, йому тоді було скільки? Ну, оце він тут є, бачите, тут він є. Йому 60. То ми самі ці фотографії робили і викликували. Оце моя сестра, то є оця, це є Чайківського, Андрія Чайківського внучки. Вона живе у Львові. А це Оксана, бачите, це от Леся.
серед дужча це Оксана наймолодша, у них було троє дітей. А це вже в медінституті, то вже бачите, сестра тут є, я то естафета. І тут медінститут, а це є пані Стася Левицька, та музична, що вчила і Юрка, і Сербинських, і мене, і сестру. Вона була дуже сильний викладач. Це ми були, це я була в Ласочкине гніздо, це в Криму. То, а хто вона взагалі? Левицька яка? Ласійчук. Ласійчук, вона не була Левицька. Вона не була заміжня, але вона була, то була там пані Клапоущак і пані Левицька.